визволення села Вергуни у 1919 році. Армія УНР і Червоні воліють мати союзником грізну силу – українське повстанство, кадри якому постачає село. Повстанський рух виступає як самостійний гравець, об'єднуючись у певні моменти боротьби з протиборчими силами. Політичні орієнтації отамані різняться. Хто за Україну, а хто взагалі проти будь-якої державності. Абсолютно більшість українського населення в цей період, вона фактично ще... Я б сказала так, вона ще не доросла до усвідомлення цінності, встановлена власне державності. Нестор Махно сповідував анархізм. Ну, білих, поки не почервоніють, червоних, поки не побіліють. На Київщині отаман Зелений Данило Терпило боровся проти Скоропадського, згодом проти червоних та денікінців. Отаман Матвій Григор'єв служив у гетьмана, прийшов до Петлюри, далі до червоних, а зрештою підняв на підпу повстання проти комуни. Чигиринський отаман Свирид Коцур воював як проти петлюрівців, білих та червоних, так і проти холодноярських селян. Така розпиленість, хоч вона була і природною, але це було і горе України. Це горе України до цього вісного часу. Повстанський рух у Холодному Яру – приклад здатності українського народу до самоорганізації. Продовж 1917-22 років Холодноярська організація боролася проти окупантів під прапором ОНР. Боролася під гаслом «Воля України або смерть». І більшість повстанців випила цю гірку чашу до дна. То були села в околицях Холодного Яру на Чигиринщині. Галичанин Богдан Легоняк серцем прикипів до цієї землі. Мешкає тут два десятки років. Дізнавшись про події, про визвольну боротьбу, яка почалась тут у 1918-23 роках, мене це вразило, захопило, і я став цікавитися цією темою. Дуже мало хто в Україні знав про, дійсно, про таку героїчну боротьбу, яка почалася якраз тут. Холодний Яр. Це 7 тисяч гектарів лісів, ярів, озер та річок. Це села і хутори на межі Черкащини та Кіровоградщини. Тут століттями точилася боротьба за волю. Саме тут зароджувалася козаччина. Поширені в селах прізвища промовляють самі за себе. Вернигори, запорожці, залізняки, кошові, козаченки, отаманенки, осауленки, хорунжі. У середині 16 століття волинський князь Байда Вишневецький був старостою міст Фортець, Черкас і Канева. Запорозьку Січ на Хортиці заклав саме Вишневецький зі своїми волинянами. І я горжусь, що 7 серед них були односельці села Несвич Волинської області. Ця єдність – це велике єднання України і центральної, і західної, дала свої плоди. І сьогодні я можу сказати, що вони заложили основу нашої незалежності, заложили як приклад боротьби за нашу національну державу. Нижче Черкас, на березі Тясмину, гетьманська столиця Чигирин. За часів Хмельницького 12 тисяч мешканців, як у Києві. Замкова гора, що височіє над містом, витримала численні облоги. Яких тільки зайд сюди не заносило – ординців, поляків, турків, московитів. У 18 столітті Холодний Яр – база гайдамаків. Великий дзвін Мотронинського монастиря, збудованого ще до монгольської навали на місці фортеці Ярослава Мудрого, десятки років кликав гайдамаків на боротьбу з чужинцями. Україна пам'ятає Коліївщину. Могутнє повстання під проводом Максима Залізняка, уродженця села Ірківців. Проте і Максим Залізняк, і Іван Гонта не ставили перед собою тих великих завдань, особливо про державність своєї нації. І поставивши завдання приєднатися до Росії, вийшовши із-під гніту інших завойовників, потерпіли крах. 19 століття. Народник Степанович, Дейч та Бухановський готують повстання, відоме як Чигиринська змова. Рух охопив 40 сіл. Під час революції 1905 року постають революційні організації «Оборона України» та «Українська
Население Чигиринского уезда проникнуто духом своеволия и противодействия властям, подчиняется только военной силе, а потому малейшее послабление власти повело бы к возникновению в уезде вооруженных банд, которые отсюда распространили бы волнения дальше. Поблизу Чигирина село Субокин. Родовий маєток та проміська резиденція Богдана Хмельницького. Тут стоїть домовина України. Іллінська церква, де похований великий гетьман. Субоківці були високого зросту, сильної будови, чорноокі і темноволосі. В цілому суворо гарні. У мові скупі, у висловах категоричні. Ніколи не лаялися. Ніколи не брали невістки з чужого села і дочки не віддавали заміж у чуже село. Бо ж вони – старі козаки, а в навколишніх селах – кріпаки. Старшина з доручень штабу Запорозького корпусу армії УНР Вартоломій Євтемович. Якщо виступи минулих століть обмежувалися боротьбою за права та вольності, збільшення козацького реєстру, то Холодний Яр доби визвольних змагань відрізнявся організаційним ладом та свідомістю мети – здобути незалежну Україну. А починалося з того, що на прохання ігумені 22 козаків сформували загін самооборони Мотроницького монастиря. Він і став прообразом військової формації гайдамаків. У 1918-му холодноярці били німців, червоних, брали участь в антигетьманському повстанні. Були причини виступати проти гетьмана, але так чи інакше, заваливши, знищивши українську державу гетьманського партію, не вбили держави, ні українські повстанці, ні Петлюра не побудували. Влітку 1919-го це вже кількатисячний полк гайдамаків Холодного Яру. Очолював його Василь Чучупак, головний отаман. Петро Чучупак – начальник штабу. Дружина Петра Ганна вишила прапор «Воля України або смерть». У цей час з холодноярцями контактують представники УНР. У червні 19-го гайдамаки закликали селян підтримати повстання отамана Матвія Григор'єва. Брати селяни і козаки, настав час усім кращим синам України взятися за зброю. Вже всі побачили, хто такі комуністи. Це дармоїди, ледацюги, грабіжники, душогуби-розбійники. Отже, брати-козаки, селяни, робітники, всі як один до Холодного Яру. Втрималася більшовицька влада в Україні та насунула інше лихо – добровольча армія Денікіна. Але й прохідців успішно боролися селянські загони. Водночас чимало повстанців у 1918-19 роках виступали за радянську владу. Це абсолютно не означає, що вони були прихильниками Червоної Москви. Радянські гасла мали на увазі, що українці мають обирати і бути керівниками цієї землі. Наприкінці листопада 1919 року військо УНР на межі нинішніх Вінницької та Житомирської областей затисли Червона, Добровольча та Польська армії. Знесилене, хворе на тиф українське військо агонізувало. Петлюра звільнив вояків від присяги і подався до поляків домовлятися про спільні дії. Розпустили і корпус січових стрільців Коновальця, і галичани рушили додому. І все ж таки ця майже знищена українська армія зібралася і пішла в похід тилами. Спочатку добровольчої армії, потім червоної. Пройшла 2500 верст, тобто вже майже півроку. І навесні об'єдналася вже на Ярківщині з новими українськими частинами, які під підтримком Олександра Кудовиченка разом з поляками поселилися на Київ. Кінець 1919 року.